8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Тиші на сході немає. Попередньої доби бойовики 10 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Окупанти атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися оборонці Пісків, Новотроїцького та Лебединського. Неспокійно було і біля Богданівки, в районі розведення сил. Там супротивник накривав із гранатометів. Втрат серед українських військових немає. Ночное время начинают прострелку делать с ПБС и потихоньку разбирать здания. Как бы в режим тишины, тихо стреляют, плюс у них оптика тоже есть уже ночного, потому что мы в видеокамеры там также там наблюдали, оно засветы лазерные, вот это как бы подсветки. И потом дневное время они поднимают беспилотник высоко, смотрят на наши позиции. У Дніпрі приватних детективів викрили на прослуховування абонентів мобільного зв'язку. За допомогою спеціальної програми вони отримували повний доступ до смартфонів потрібних людей. Удома та в офісах затриманих працівники СБУ виявили шпигунське обладнання. Виявлене СБУ шпигунське обладнання дозволяє записувати та прослуховувати телефонні розмови, отримувати несанкціонований доступ до інформації, що зберігається в терміналі мобільного зв'язку, а також контролювати електронне листування у популярних месенджерах. Спостереження за кожним клієнтом було оцінено у 3 тисячі доларів США. В одному із запорізьких супермаркетів охоронець відстрілював горобців із пневматичної зброї. Такі дії обурили покупців. Якою була реакція керівництва закладу, дивіться далі. Світини чоловіка з пневматичною рушницею облетіли сторінки запорізьких користувачів інтернету. Охоронець супермаркету незадовго до його закриття полює на птахів у крамниці. Такі дії неабияк обурили людей. Ні, не так повинно бути. Як-то по-другому. Причини таких дій охоронця спробували дізнатися в супермаркеті. Там кого-то позвати? Хто стріляв? Без поняття. А вже зайшли, знімають? Да. Поки намагаємося порахувати птахів, які літають у торговельному залі, з'являється керівництво. Наразі ніяких коментарів, вибачайте. До побачення. Та вже за кілька хвилин жінка повертається. Я ще раз перепрошую вашої уваги. На даний момент стосовно інциденту по відстрілу горобців проводиться службове розбирательство. Ну, це наші внутрішні справи. Я думаю, що будемо вирішувати, буде керівництво вирішувати, що буде загрожувати охоронцям. Керівництво запевняє, їм прикро за вчинок співробітника. Утім, як планують витурити птахів із магазину, не пояснили. А наша група помітила на полицях невідому речовину в пластикових ємностях. Ні, це не отрута і не корм для горобців. Ми, звісно ж, не прикормлюємо їх в магазині. У головному управлінні Держпродспоживслужби в Запорізькій області наголосили, птахи в крамницях – це небезпечно. Вони можуть розносити інфекції. Кажуть, їх треба відловлювати спецзасобами. Травити і відстрілювати птахів категорично заборонено в таких закладах. А тим більше, що це супермаркет. Це стосується не тільки птиці. Якщо це йде відстріл, то ви самі розумієте, що можуть бути і рикошети, і таке інше. Тобто, і може становити загрозу для життя і здоров'я людини. За такі дії, кажуть у відомстві, до відповідальності можна притягти не тільки стрільця, а й керівництво закладу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. 86,5 мільярдів гривень планує цьогоріч витратити держава на ремонт і будівництво доріг. Про це напередодні заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Гроші скерують і державні, і від міжнародних організацій. Уряд хоче спорудити 4 тисячі кілометрів між обласних автотрас та 2,5 тисячі регіональних магістралей. Основні автошляхи оснастять відеокамерами фіксації руху. Загалом встановлять 220 пристроїв. Роботи планують розпочати вже за місяць. 1 березня у нас має початися масштабне будівництво, тобто настільки швидко, наскільки погода нам має дозволити, ми маємо вийти і будувати. Тому для всіх, для фінансових компаній, для лізингових банків, для підрядників, це має бути чітким сигналом, що в цьому році потрібно готуватися до максимально раннього початку сезону. Ми з боку органів державної влади спробуємо всі процедури, тендери, папірці, проекти, завершити до цього моменту.
Рада Асоціації України-ЄС відбудеться сьогодні у Брюсселі. Це буде перше засідання за участю нового українського уряду. До Бельгії вирушила вітчизняна делегація на чолі з прем'єром. Європейців теж представлятимуть нові обличчя, адже з грудня склад Єврокомісії змінився. Сторони обговорять ситуацію у Криму та на Донбасі. А ще стан двосторонньої торгівлі і впровадження угоди про асоціацію. Літак, який напередодні розбився в Афганістані, був американським. Це офіційно підтвердили в Пентагоні. Причини трошки з'ясовують. Одразу після катастрофи ЗМІ повідомляли, лайнер був пасажирським. Згодом з'явилася інформація, що це військовий борт. Тоді Талібан заявив, в облавок поцілили їхні бойовики. Втім, в американському оборонному відомстві версію ворожого обстрілу відкинули. Невідкладні заходи через смог запровадили у столиці Північної Македонії. Рівень шкідливих часточок у повітрі там перевищив норму в 11 разів. Уряд країни рекомендував компаніям дати вихідні вагітним жінкам і літнім людям. Масові заходи на вулицях заборонили. Високопосадовці пообіцяли рідше користуватися службовими машинами. Стан повітря у Північній Македонії один з найгірших у Європі. Особливо взимку, коли багато людей опалюють оселі дровами. Розумні вулики. У Тунісі розробили прилад, який цілодобово стежить за життям бджолиної родини. З його допомогою сподівається оберегти комах-медоносів від зникнення. Чому це важливо, розкаже Анна Філь. Бджіл на планеті стає дедалі менше. Про це екологи говорять уже не перший рік. Найбільші вороги медоносів – хімікати, якими обробляють поля, а ще зміни клімату. Я починала з 15 вуликів. Тепер їх у мене вже в рази більше. Але проблем чимало. Часто вулики просто крадуть. Та найгірше – це коливання температури і вологості повітря. Через зміну звичних для комах умов цілий рій міг просто вимерти. У Тунісі рятувати комах взялися з допомогою технологій. Місцева компанія розробила прилад SmartBee, у перекладі «Розумна бджілка». Він обладнаний сенсорами, які вимірюють температуру та вологість повітря у вулику, стежать за поведінкою і навіть аналізують гудіння бджіл. Якщо є відхилення від норми, про це відразу дізнається пасічник. Ми прагнули створити прилад, який би допоміг бджолярам працювати ефективніше і уникати загибелі комах. Наша розробка дозволяє виявляти перші ознаки проблем. Датчик встановлюють усередині вулика. Він постійно повідомляє власникові про умови в стільниках. Сповіщення надходять на мобільний телефон. Змайструвати такий девайс інженер вирішив після гіркого досвіду. Кілька років тому на пасіців його батька загинули майже всі бджоли через аномальну спеку. Вчасно скоригувати температуру у вуликах не змогли. Зміна клімату – одна з найнагальніших проблем. Вона стосується і самих комах, і рослин, нектаром і пилком, яких вони харчуються. За даними ООН, 3/4 рослин, які людина вживає в їжу, запилюють бджоли. Тому від цього виду залежить і виживання людського роду. За словами розробників, нині пасічники працюють практично так само, як і 100 років тому. А їхній прилад допоможе оптимізувати роботу. На щастя, новітні технології дозволяють нам збирати більше інформації про зміну кліматичних умов. Завдяки таким даним можна зробити пасіку продуктивнішою і навіть прибутковішою. Свій винахід туніські інженери вже продають в інших близькосхідних країнах, зокрема в Лівії та Омані. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Сигнал телеканалів «Інтермедіагруп» буде закодовано сьогодні вночі. Кодування телеканалу – це закриття безплатного доступу до його трансляції на супутнику. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та OTT-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас супутникова тарілка, то потрібно придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. Далі укласти договір із офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТВ або Viasat. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.